А на Вінниччині агрофахівці хизуються відкриттям свинокомплексу, який збудували за останніми технологічними новинками. Нове підприємство свої двері відкрило в селі Іванів. Керівник потужностей розповідає, що чи не головною особливістю комплексу буде цілком закрите цикле вирощування тварин. Це повністю унеможливить виникнення у свини африканської чуми. Свинокомплекс розрахований на 7 тисяч особин. Їх привезуть з Данії вже у жовтні. Це будуть м'ясисті породи, кажуть керівники. Тим часом місцеві вже охрестили потужності 5-зірковим готелем. З огляду на вкладені в нього кошти і сам підхід до вирощування свиней. За 3 мільйони євро тут збудували приміщення зі спеціальними резервуарами для годування тварин, де суміш буде подаватись автоматично. Окремо діязала для появи новонароджених, яких тут же відправлятимуть на спеціальні килими з підігрівом. Тим часом кожне приміщення комплексу обладнане кондиціонерами, системою клімат-контролю. А от усі відходи завдяки спеціальному обладнанню перероблятимуть на біогаз, завдяки якому ферма і функціонуватиме. Окрім того, після запуску анонсованого підприємства в області збираються збудувати м'ясопереробний завод. Коли це буде, не уточнили, проте кажуть, що поки що з цими планами не поспішатимуть.